Шпрея пише листа Інгулу. Всю зиму було нудно. Кам'яні коробки посміхались мені симетричними вікнами. Сумно, хоча й чисто. Камінці з бажаннями поїхати у Нову Зеландію ніхто не шпуруляє. І так весь лютий. Але є один будинок на березі, який мене надихає. Помітила його я у березні. Стіни обвішані картинами з живопису, а дах у мережеві. До нього часто приходять діти або лебеді. В ці дні я хочу танцювати. Але вчора був якийсь дивний хлопчик з головою лебедя. Хлопчик з гіллям буску замість рук, з піоном замість серця, з іншою мовою, на німецьку. Набрав банку моєї водиці. Ой, а що було далі? Далі він перетнув зі мною 1000 кілометрів, парканів, доріг і зупинився тут, почекати цвітіння на півдні. Не хвилюйся, зі мною все добре. Мене пропустили через всі кордони, бо я народилась у місці, де не треба мати візу води. Ці дні хлопчик показує мені свої улюблені місця. Дім майстрині ляльок з цвіту акації, кімнату з запахом гіацинтів, бібліотеку з книжками на мові котів. Уявляєш, коти тут ходять прямо по вулиці. Ще він обіцяв показати мені у квітні танці у львівських карликових півників. Я знаю, що ти десь тут живеш, на півдні. Тож, давай зустрінемось 21 березня, в день, коли почнеться весна. Інгул пише листа Шпрее. Моя люба Шпрее, немає часу писати довгі листи про котів із запахом акації, кімнату з сотнею ляльок, про книги на мові гіацинтів, про живопис лебедів, про сміх буска. Все це при зустрічі. Я чекатиму на тебе з 1 березня, бо тут весна починається раніше, ніж у Німеччині, на 21 день.